Підготовчі роботи тривали близько 5 місяців. Це було і проведення електроенергії, і облаштування, і відповідно наповнення матеріалами, тому що має бути і сайт, і має бути друкована продукція, має бути якась логістика екскурсійна. Зараз є маршрути, у нас є перспективи. Ми хотіли би зробити велоекскурсії, бо велоекскурсії, наприклад, їх мало зараз по Україні, щоб можна було прийти в туристичний інформаційний центр, взяти велосипед з сім'єю і кататися по місту з екскурсоводом.